Зовні вона схожа на музей, а всередині стоять шкільні парти. Старовинна будівля, де нині діє і початкова школа, і дитячий садочок, є справжньою візитівкою села Котельниця. Будівля збудована в 1905 році, старенька. На даний час тут розміщена початкова школа і дитячий садочок. В дитячому садочку маємо групу 21 дітей, 20, і в школі навчається 15 діточок. Хоч вік закладу вже понад 100 років, та він і досі продовжує приймати школярів. Спочатку вчилися діти до 7 класу. Тут казали старожили, я з ними записала інформацію про цю школу від старожилів села. Дітей було, вчилися в дві зміни, дітей було багато, біля 100 учнів вчилося в цій школі. Тепер у нас небагато, тепер у нас біля школа може забезпечити навчанням біля 30 учнів. Через карантинні обмеження школа та ДНЗ зараз не працюють, та батьки з малечою приходять сюди систематично, щоб діти погралися на дитячому майданчику на подвір'ї. Чи не викритий садочок по карантин? Ну, я скучаю. У мене є Настя, Даринка і Юстинка, і Валерійка, і чи в мене є, і чи Давидик і Щопа. Зараз працівники закладу своїми силами проводять косметичний ремонт. Втім, кажуть, він вже давно потребує капітального. Треба змінити вікна, дуже треба двері, ті надвірні треба змінити, ну і стіну взагалі, бо щось треба поміняти. За словами Тишівського сільського голови, вже давно стоїть питання відновити заклад в такому ж автентичному стилі. Втім, через брак коштів поки це питання вирішити не можуть. Ну а відома школа тим, що колись тут жив та навчався вчений та професор Володимир Сливка. На його честь тут встановили і меморіальну дошку. У цьому будинку народився наш такий видатний діяч, вчений Сливка Володимир Юлійович, професор Ужгородського державного університету. Тут, коли його батько був вчителем, директором цієї школи початкової, то вони в одній частині вони проживали з сім'єю, а в другій частині навчалися. Педагоги кажуть, хоч школа і старенька, атмосфера в закладі особлива. Можливо, саме тому її майбутні випускники стають відомими та успішними.